рік тому. Андрій Паньков – житель будинку на вулиці Якова Новицького, 3. Торік, 10 жовтня, близько 2 години ночі, російські окупанти поцілили сюди ракетою С-300. Тоді загинуло 8 людей, ще 8 були поранені. Чоловік вважає, що йому пощастило, адже його рідні залишились живими, а квартира неушкодженою. Ми просто ще такою окремою вежею стоїмо від інших, тому що попав ракета у другий під'їзд, а всі інші якось тримаються разом. Вже звик, на жаль, вже звик, тому що йде з магазину, наприклад, ти бачиш, що тут деякі там якісь люди приходять подивитись реально, от що і тут щось було. На жаль, просто навіть до таких поганих речей звикаєш. Голова ОСББ Володимир Штабко говорить, перший під'їзд будинку частково відремонтували. У ньому 13 квартир, але люди живуть тільки в 6. Вода є, газ є, світло є, все поробили. Де переварили труби, з другого боку дали, як так кажуть, потоки енергоносіїв. На душі є якийсь такий осадок, але все одно життя продовжується і треба розуміти, що треба жити добре. ОСБ – це квартири другого під'їзду, а ми з вами попадали, бачите, от вікна два біленькі. На другому і на третьому поверсі. Це вже перший під'їзд квартири. От ви бачите, як вони граничать? Стіни замастили, там, де йшла комунікація, теж заклали там кирпичами, заштукатурили, щоб не дуло і не... І от живуть. На третій день після обстрілу в усьому будинку майже повністю відновили світло та водопостачання, каже Володимир Штабко. Найбільш проблемним був перший під'їзд. Адже попереду була зима, а люди не хотіли залишати своє житло. Вирішили, продумали, як це зробити, це правильно тепло, пустити поверху. Гроші на рахунку в нас були, тому що ми збиралися самостійно робити утеплення будинку. От. І на ці вже, як то кажуть, средства ми це все закупили, зробили, зварили, і все, і так весь опалювальний сезон, перший під'їзд, і був з теплом. Нам підняли цю трубу, ми її вже змонтували, і все. Так що влада допомагала. За словами Володимира, реконструювати будинок розпочнуть наприкінці осені. Я навіть знаю дату, коли вже як то поставимо паркана вже і почнемо це будівництво нашого розрушеного будинку. Плани великі, але і я не скажу, що вони не виконувані. Тобто ми все зробимо. Дайте нам тільки, як то кажуть, покою і миру. Я думаю, мешканці захочуть сюди повернутися. Олена Поде, Геннадій Корчаненков, Суспільне новини, Запоріжжя.